Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як тільки ЗСУ пройшли важливий рубіж оборони, розпочалася кампанія дискредитації залужного та наміри його зняти. Колишній замкомандувач силами спеціальних операцій ССО України, екс заступник секретаря Радбезу генерала ЗСУ Сергій Кривоно заявив, що кримінальна справа щодо навмисного залишення півдня України, фігурантом якої називають головком ЗСУ Валерія Залужного, може бути замовленням команди президента Володимира Зеленського. Однак, на думку Кривоноса, вся відповідальність за те, що всі підходи з Криму до Херсона не замінув. Вали, ще в лютому 2022 року повністю лежить на банковій. Військове керівництво доповідало про варіанти нападу РФ та варіанти нашої протидії. Ці плани існували і вони були у повному обсязі відпрацьовані з досвідом попередніх боїв. каже Кривоніс, генерал вважає, що за безпеку країни відповідає лише верховний головнокомандувач, якому варто задавати такі питання. Наразі за словами кривоноса, команда Зеленського намагається перекласти всю відповідальність на залужного. Тому хто винен, питання дуже добре. Завжди у нас відповідає той, хто керує. Посадовець громадянин Зеленський безпосередньо він, як Верховний головнокомандувач, він приймав рішення, заявив український генерал. Більше того, Кривоніс всерйоз вважає, що українські промахи перших місяців конфлікту є підступами агентів Московської Федерації, які сидять в офісі Зеленського. Час розставить крапки над і. Просто треба зрозуміти, що час працює не на нашу користь. Тому внутрішня гризня та спроба облити бродом керівництво ЗСУ йде лише на користь РФ. І якщо ця операція з дискредитації розпочалася всередині України. Запитую, хто за цим стоїть і кому це вигідно. Нагадаємо, Сергій Кривонос народився 1970 року у Кременчуці. У 18 років був призваний до збройних сил. і З того моменту почалася його військова кар'єра. Був солдатом-сержантом, потім вступив до Київського загальновійськового командного училища. А з 1994 року служив у частинах спеціального призначення та у силах спецоперації української армії під час війни на Донбасі у 2014 році керував обороною Краматорського аеродрому, який Близько 47 днів був у оточенні проросійських військових. У 2019 році партія воїни АТО висунула Кривоноса кандидатом в президенти, але згодом він зняв свою кандидатуру. В останній рік свого президентства Петро Порошенко призначив Сергія Кривоноса заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони України. А вже через рік у 2020-му, його звільнив новий президент Володимир Зеленський. Після звільнення з РНБО у червні 2021 року генерал майора Кривоноса також звільнили і з Лав Зсу разом із західними партнерами Сергій Кривонос розробив концепцію територіальної оборони європейського зразка, але вона не була втілена. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.